Які ж переваги та недоліки торгувати індекси? В цьому відео я вам покажу як і позитивні, так і негативні сторони, щоб ви могли самі для себе вибрати, що вам підходить краще. Як завжди, давайте з переваг. Основна перевага – це особливо індекс NASDAQ, який я особисто торгую, також з криптою. Це є найліквідніший інструмент, певно, ф'ючерса в світі. Добова кількість об'єму, реальних об'ємів, це є 100-200, може бути, мільярдів доларів, в залежності від активності дня. Відповідно, якщо ви торгуєте особливо скальпінг, тому що найкраще на індексах саме скальпувати, то для вас буде дуже багато можливостей, де зайти, де вийти. Тут я вам показую приклади своїх останніх торгових днів, які буквально недавно брав по індексам. Тобто в мене в середньому виходить від 500 до 1000 доларів за торгову сесію забирати. Звісно, що бувають нульові дні, мінусові дні, але потенціал дуже величезний цього напрямку. Дивись до кінця, бо я покажу зараз мінуси, щоб ти розумів, що воно тобі точно підійде. Наступне, що важливо, це є регуляція, тому що в деяких країнах, наприклад, якщо ми порівнюємо з криптою, немає доступу до фьючерсів на крипту, на біткоін, на ефір і тому подібне. І інший варіант – це торгувати Форекс. Форекс точно лажа повна, а відповідно в таких ситуаціях індекси набагато кращі. Плюс вони повністю зарегульовані і повністю в правовому полі. Якщо у вас білі гроші, то це для вас дуже гарний варіант. Друзі, якщо ви хочете так само навчитися торгувати і забирати за сесію 500 тисяч доларів, як ми беремо, торгуючи індекси, NASDAQ, S&P і інші, в описі під відео буде посилання, зайдіть, залиште форму, ми покажемо, як ми це робимо, і ви зможете долучитись до навчання, і будемо ділитися з вами нашими секретами та напрацюваннями. Наступне, що дуже важливо в індексах, ще який є плюс, це фокус, тобто є можливість торгувати тільки один інструмент. Тобто тут є тільки один стакан, один інструмент, і ви дивитеся по факту одні єдині об'єми, і ви ні на що інше не відволікаєтесь. Плюс, коли ви фокусуєтеся на один інструмент, набагато легше його скальпувати, бо в скальпінгу дуже тяжко торгувати, коли дуже багато інструментів. Також дуже важливі перевага є, це можна використовувати order flow, а саме Footprint, кластера, VWAP, дельту, книгу заявок і тому подібне. І за допомогою цього відкривати набагато кращі трейди. Особливо, якщо ви торгуєте скальпінг, це дуже важливо. Давайте тоді йдемо до мінусів. Перший мінус – це є в рази дорожчий старт. Перше, ви, коли будете торгувати індекси, в скальпінгу неможливо без торгової платформи. Ми використовуємо ATAS, на YouTube-каналі є повна інструкція, цілий плейлист з ATAS, як його скачувати, встановлювати. Тобто без скальпінг, без торгової платформи я не бачу, як це можна робити. Це просто ви як сліпе кошеня. Сама платформа для індексів, вона є платна. Якщо ви помісячно будете брати, це буде 60 євро в місяць. Якщо ви будете брати на довший період, наприклад, на 3 місяці чи більше, наприклад, на 1 рік, то вона буде коштувати 40 євро в місяць. Але все рівно це коштує. Наступне, що важливо, це є дані. Парадокс криптовалюти, у вас дані, де люди купили-продали, безкоштовні. І всі люди думають, що це так має бути, а на індексах ви купляєте. Тобто, якщо ви купляєте, бачите, є варіант US Futures за 100 доларів в місяць, і є ще варіант обмежених даних за 39 доларів в місяць. Тобто, ви ще не почали трейдити, але вже, щоб отримати доступ, ви вже платите в місяць від 100-150 доларів в місяць тільки за те, щоб мати можливість отримати доступ до цього ринку. Наступне – це є вартість угоди. Наприклад, на криптовалюті ви можете відкрити трейд дуже маленьким об'ємом, наприклад, на 5 доларів, на 10 доларів. Особливо, як ви є новачок, дуже важливо торгувати на малих об'ємах, бо тільки на малих об'ємах ви можете отримати перший досвід і вже відповідно з того першого досвіду бачите, що у вас працює і покращити свої результати. Наприклад, я торгую індекс NASDAQ, скальпую, то в мене мінімальний стоп-лосс 25-30 доларів. Це мінімальний стоп-лосс, один трейд. А у вас може бути стопів за сесію 3, 4, 5. Якщо ви скальпуєте, то стопів може бути навіть декілька. Тобто нехай 4 стопа, це вже ризик на угоду 100-120 доларів в день. Це тільки в день ви маєте виділити. Якщо ви будете торгувати ІС-ку, S&P-шку, то там, звісно, що можна менші по величині стопи ставити, це буде в середньому 45-100 доларів. Наступне, що дуже важливо, це є час. Бо якщо ви займаєтесь скальпінгом, це потрібен максимальний фокус. Це не може бути отак, як на бітку, ми недавно трейд брали, відкрив трейд і сидиш 4 дні, тримаєш, нічого не робиш. Тут декілька годин у вас максимальний тотальний фокус. В мене були ситуації, де я просто відкрив Telegram і відписав людині, і я пропустив точку входу. Тобто в скальпінгу все відбувається дуже швидко, і ви маєте бути сфокусовані, відпочивши. Тобто на півшишечки з телефона не вийде. Тоді стоїть важливе питання, для кого воно найкраще підійде і що з цим робити. Перед цим поставте лайк і підпишіться. На мою думку, це найкраще підійде
це для людей, де крипта, в принципі, заблокована. Якщо у нас багато є клієнтів з Німеччини, з Британії, США, якщо якимось чином ви не можете відкрити фьючерсні рахунки на криптовалюті, я би пробував торгувати індекси, тому що так, воно потребує більше грошей, але якщо у вас вони є, то в принципі це не є проблема інвестувати, бо результат теж буде гарний. Бо якщо ви маєте менше грошей, все рівно крипта краща для початку, бо ви набагато дешевше получите свій досвід, перепрошую. Ну і дуже важливо, щоб у вас була можливість, якщо ви будете скальпувати, на відкриття сесії мати декілька годин кожного дня робочого, вільних, коли ви нічого не робите, єдине, що ви перебуваєте за комп'ютером і робите трейди. Що я особисто вибрав? Скажу чесно, я вибрав обидва. Я торгую свінгові трейди на крипті, це такі трейди на більших часових періодах, бо вони мені подобаються, вони займають доволі мало часу. Тобто там основне це треба чекати, поки ситуація появиться. І скальпую індекси, воно одночасно дуже класно виходить. І мені подобається. Чому? По-перше, я можу, і для мене це як спортивний інтерес. Ну для новачків я би радив починати з чогось одного, і тому ви виберіть для себе.